Вітаю всіх на своєму каналі. Робимо експеримент, скільки трактор Т25 бере солярки на культивації. 2 метри ширина культиватора. По плану є два городи, які треба зробити під посів гречки. Тому наливаю повний бак, вже налив повний бак солярки по вінця. І по плану так, перший город за метрів 300-400 від дому. Роблю його в два сліди, тоді переїжджаю ще за метрів 200 на другий город, роблю його в два сліди, і тоді відповідно метрів 600-700 вертаюсь додому. Вдома доливаю до повного бака, але вже будемо мірити, скільки літрів буде спалено. Я думаю, тих 700 метрів в одну сторону сильно ролі не зіграють, тому, в принципі, можна буде округлити до більшого, тобто списати трішки на дорогу. Ну і пів гектара, дві ділянки пів гектара, перемножимо на 2 і будемо знати розхід на гектар. Відео буде максимально коротким, тому що саму культивацію знімлю і покажу окремим відео, окремим роліком, а тут суто розхід солярки. Тому повний бак і їдемо в поле. Перших 20 соток готових. Тепер метрів 200-250 переїзд на нову ділянку і ще 30 соток. Закінчив другу ділянку. Сумарно перша і друга ділянка, це у нас пів гектара. Тому зараз метрів 600-700 їду додому і будемо проводили заміри, скільки все-таки розхід солярки на культивації трактора Т25. Культивацію проводив на третій передачі. А тепер момент істини. Так візуально важко оприділити, тому набрав для початку одна двойка бутилка. А ця півторачка. Не знаю, чи я не порозливаю. Ну, зараз за кадром залию двойку, а потім будемо заливати півторачку. Дві літри пішло повністю. Тепер беремо півторачку. Трошки собаки мішають, але то, я думаю, не проблема. Так, 3,5 літри пішло. І ще трошечки бракує, зараз долиємо. Так, долив ще, добрав точніше ще пів літри, от півторачка. Пів літри і доливаємо, разом це вже виходить 4, з тими, що вже залив. От і так, як було на початку відео. Виходить в нас, ну, грубо говоря, 4 літри. Якщо 4 літри, нагадаю, культивація була пів гектара і дорога приблизно 700 метрів в одну сторону. Я думаю, можна сміло грам 300-400, може і пів літри списати на дорогу, тому що їхав помаленьку, неспішно. Відповідно, розхід мінімум 3,5 літри на пів гектара, тобто 7 літрів на гектар. Можливо, 7,5. Також для справедливості експерименту скажу, що форсунки, насос паливний в мене працює добре, нарікань ніяких нема. Так що розхід солярки на культивації 7-7,5 літрів на гектар.
Для мене це передбачувано, я так десь і придумав собі так, прикидав. Тому пишіть в коментарях ваші варіанти, скільки ваші тракторії, які беруть в культивації солярки. Тому чекаю коментарів, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.